Вони також рвуться до бою і про гроші не питають, хоч їм за 90. Ось як налаштовані тернопільські ветерани. Хоче показати Путін, що він владетель всім миром. Ну, його нічого не вийде. Народ піднімається, вищається. Ну, провокатори є з провокаторами. Ви слышали, передавали, що 9-го опасайтесь, 11-го опасайтесь. Ну що, якщо я опасався, у мене палка є, будь нападення, пойду в бой. Ветеранів у переддень 9 травня вітали офіцери Тернопільського військомату. Кажуть, порох у порохівницях стареньких ще є. І слова бійців Другої світової не просто гучні заяви. Бо щойно в Україні заговорили про мобілізацію, дідусі пішли до військоматів. І 80-річні добровольці навіть приходили, казали, що якщо мене, я розумію, що мене за віком не можуть взяти, але я готовий там з вилами боронити рідну Тернопільщину.